Доброї ночі всім. Ви знаєте, запрошувати в гості людей розмовного жанру дуже приємно, тому що їм можна задавати питання, які пов'язані з особливостями світосприйняття людини. Що робити і хто винен? От у нас сьогодні в гостях відомий письменник, як пишуть журналісти, батько українського бестселеру Василь Шкляр. Известный писатель, отец украинского бестселлера, член Союза писателей Украины. В прошлом занимался политической журналистикой, был кандидатом в народные депутаты от блока партии «Национальный фронт». Работал главным редактором издательства «Днепро». Издал более десятка книг, в частности романы «Ключ», «Тень совы», «Ностальгия», «Элементал», «Черный ворон», «Маруся», сборники повести и рассказов «Перший сніг», «Живица» и другие. Перевел на украинский язык произведения Николая Гоголя, комедию «Ревизор» и повесть «Тарас Бульба», а также собрание новелл Джованну Боккаччо «Декамерон». Входил в состав жюри литературного конкурса «Юное слово», увлекается рыболовством. Василий Шкляр в программе Натальи Влащенко «Люди». Хард-ток. Доброї ночі, пане Василю. А ви як самі відчуваєте? Ви сказали мені до ефіру, що це умовні, знаєте, такі регалі. Ким ви себе відчуваєте? Яким письменником? Любленим. Це, мабуть, головне для автора, коли ти відчуваєш, що тебе читає дуже багато людей. Це, власне, є визначенням бестселера, кількість твоїх прихильників до тої чи тої книжки. Ну, і мене тішить, що я маю дуже широке коло читачів. Письменник – це та людина, яка впливає, да? Впливає на серця, впливає на мізки людей, які її читають. І от я хочу вам задати питання, яке часто задаю інтелектуалам українським. Знаєте, в мене тут постійні дискусії з цього приводу, в цій студії, тому що моя позиція така, що інтелектуали винні, вони винні перед своїм народом, вони вчасно не змогли почати той процес, який називається формування громадянського суспільства. Вони передручили цей процес політикам, які завжди були цинічні, які завжди були ліниві і які ніколи не ставили перед собою таких завдань. Як ви вважаєте, чи є вина, якась така глобальна історична вина української інтелігенції перед власним народом? Про глобальну вину, мабуть, говорити це буде заголосно. Тому що на полі становлення незалежності письменники і митці так тісно впліталися в політичний процес. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що і рух постав у стінах спілки письменників, до якої ми можемо ставитися дуже скептично. Але тоді рух саме там народився, і багато членів спілки, я так скажу, пішли в політику, пішли в Верховну Раду. Це були дуже відомі люди, такі як Роман Іваничук, Драч. І вони зробили свій великий внесок навіть у проголошення незалежності. Але, це пане правда. Василю, а який був результат з того, от всіх походів в політику? Знаєте, з часів народовольців письменники, художники, актори, вони завжди загравали з політикою, вони загравали з політиками, вони загравали з цим Олімпом. А до справжньої боротьби вони ніколи не вдавалися. На жаль, конформізм притаманний багатьом. Тому що людина є людина, вона хоче виживати. Ми знаємо, що один дуже відомий поет так і сказав, коли ми його бачили в тих лавах, в тих серед радників того президента, чи потім Януковича, ну, скажімо, про Івана Драча. То він відверто сказав, я, можливо, не пристосуванець, грамотніше кажучи, конформіст, і таким завжди був. Каже, я в Радянському Союзі нормально жив. Тепер ми побачили, що з того походу дехто втратив себе і як художник слова. Там, очевидно, щось заклинює в тій аурі під куполом. Але я б не сказав би, що всі мовчали, всі там підтакували. Ми знаємо людей, які намагалися шукати свою нішу. І в політичному середовищі, зокрема, я ще на порі
також встановлення незалежності пішов в УРП, Українську республіканську партію, яка була перша тоді націоналістична партія, яка ще за часів комуністичного режиму проголосила відверто свою мету – незалежність України. І я пішов туди прес-секретарем, там був Левко Лук'яненко, Михайло Горин, і віддав цій партії майже десятиріччя. Потім, коли вже побачив, що в політиці вирішують, все вирішують не ідеї, а гроші, я залишив це і почав займатися творчістю. Розумієте, дійсно в українській політиці все вирішують гроші, а не ідеї, тому що політики як такої немає. А коли немає політики, ідеї не працюють. Чому так сталося, що в новітній історії України, да, вже майже 25 років, не працюють ідеї? А чому ніхто так і не зміг створити ідеологічну партію, як от з вашої точки зору? Тому що в нас є історія, в нас начебто є якісь сенси, які ми вкладаємо в своє майбутнє. Ми начебто розуміємо, яку мету ми ставимо, а нічого не відбувається. Ну, в ідеалі так мусить бути, щоб ми голосували за ідеологію, а не за людей. На жаль, цього не сталося. Чому? Ну, напевно, саме суспільство пішло у такому квазірозвитку, де більше превалювала зневіра. А коли в людини цілковита зневіра і розчарування, то для неї з ідеологією до неї не достукається. Є відоме гасло, всі вони однакові. І вибирають знову ж таки по обличчях, по людях, по тих, хто більш розкручений, так скажемо. Добре, я зайду до цього питання з іншого боку. Дивіться, можливо... Але ідеологічна партія є, Свобода – це ідеологічна партія. От, можливо, але бачите, Свобода, хоч вона зараз і повернулася на місцевих виборах, ну, відновила, не повністю, але трохи відновила свої позиції, але ми не можемо сказати, що Свобода – це партія абсолютної більшості в країні. І от, виходячи з цього, хочу вам задати таке питання. Дивіться, ви кажете, що у нас є ідеологічні партії, такі як Свобода. І Свобода сама каже про це. От на цей час в новітній історії України єдині сенси, які були запропоновані суспільству, це побудування національної держави. Більше ніхто нічого не міг пропонувати. І от з одного боку, у нас є так звані партії, які за свою мету ставлять там заробляння грошей, да, відстоювання інтересів негідників, партії такого крупного капіталу, як ми кажемо. З іншої сторони, у нас є національні якісь партії, не тільки Свобода, Самопоміч теж себе декларує як національна партія і так далі. І можна продовжувати. Але ж деякі експерти, філософи, ми тут з паном Дацюком, до речі, колись обговорювали у цій студії цю проблему, вважають, що сьогодні сама ідея національної держави, вона застаріла. Тому що світ глобалізується, і світ стає корпоративним. Держави вже стають корпоративними, а не національними. То я хочу вас спитати, можливо, сама гарна національна ідея, гарна ідея побудування національної держави, можливо, вона застаріла, враховуючи світовий контекст? І саме тому не розкручується і не йде вона в Україні? Я переконаний, що наша країна перебуває в такому становищі, коли ця ідея не застаріла. Сьогодні йде люта битва, ви знаєте, за мову, за ідентичність, що, власне, мусить бути у сьогоднішній ситуації нашою національною ідеєю. Тому що всі ліберальні засади – це є дуже суворою загрозою самому існуванню української нації. І через те ця битва триватиме ще довго, на жаль. Через відомі історичні обставини українська нація опинилася в аутсайдерах. Мені дуже боляче промовляти це слово стосовно своєї нації, але це так. І через те наші національні засади мусять бути
на першому місці сьогодні. Цікаву річ, ви тільки що сказали. Ви сказали, що ліберали і ліберальні ідеї є загрозою для національної держави. Але ж я мушу вам сказати, що якщо мати на увазі програми, скажімо, тієї ж «Свободи» чи «Самопомочі», то в їх частині економіка, вони пропонують суспільству саме ліберальну економіку. Ми з ними це обговорювали неодноразово. Як, скажімо, можна тоді, якщо ви кажете, що лібералізація суспільства і капіталізм – це загроза, ліберальний капіталізм, тому, а як це тоді буде на одній площині, скажімо, партія «Свободи» з ліберальною економікою і ліберальні загрози? Тому що неможливо бути трохи вагітним, неможливо в частині економіки хотіти ліберальну економіку, а в частині ідеології якусь іншу. Добре, тоді, якщо ми відправляємо, кажемо, до побачення лібералам, яку економіку ми будуємо в цій країні, в нашій національній державі, як ви вважаєте? Знаєте, я не економіст, щоб якісь розумні речі тут не буду братися за них, бо найгірше для чоловіка – це бути смішним. Я можу говорити про гуманітарну політику, її не було впродовж часу. Окей, пане Василю, тоді чому? Добре, тоді давайте поговоримо про ліберальні цінності в частині гуманітарній. Освіта, там, ну і все інше, да, все там, культура і так далі. Чим вас не влаштовують ліберальні цінності в гуманітарній частині? За ліберальною ідеологією, знову ж таки, найбільші загрози для української ідентичності. Тому що, коли прийшли загарбники, випалили багато українських територій, заселили їх росіянами, то, а тепер і ти, і я, і вони мають однакову вагу голосу, то я вважаю, що це велика загроза. Через те треба зайнятися дуже серйозною інтеграцією того краю в лоно українське. Тому що ми ж, ну, давайте будемо відвертими. Ті так звані сепаратисти, чи не так звані, вони ж чому стоять з Росією? Тому що вони себе відчували росіянами, вони перейшли, скажімо, нам у спадщину від Радянського Союзу, вони вважали, що вони живуть у Великій Росії, що є синонім Радянського Союзу. І тепер вони відверто стали за свої, знову ж таки, теж національні права, але стали в межах нашої незалежної країни. І як цьому давати раду? Давайте гасло «Єдина країна, єдина страна» в своєму корені є шкідливим. Чому? Україна ж унітарна країна. Чому це шкідливо? От тому, що воно вже проголошує двомовність, так звану на державному рівні. Я категорично проти цього. Я вважаю, що ми повинні боротися за мову до кінця, і так буде, і війна ніколи не припиниться, поки ми відчуватимемо ці загрози. А вони будуть. Я дуже добре розумію вашу позицію, і я навіть підтримую вас в тій частині, коли ви кажете, що держава Росія – це окрема держава, хай вони самі там собі будуть, а Україна – це Україна. Але ж справа в тому, що я не розумію, до чого тут ліберальні цінності. Ліберальні цінності – це там, свобода слова, це свобода віросповідання, це права людини і багато-багато інших речей, які перенесли, скажімо, буржуазна революція свого часу до Європи. І ми кажемо, що ми хотіли б жити у світі європейських цінностей, чи ні? Європейські цінності – це теж поняття таке, знаєте, дуже конкретне. Ні, я гадаю, що широкі їх не кожен розуміє, що таке європейські цінності. Бо те, що от те, нас звинувачують, скажімо, в націоналізмі. Які саме європейські цінності вам не до вподоби? Які б ви не хотіли, щоб були прийняті я скажу, які до вподоби мені. Так. От зараз дехто теж скаже, що в мене націоналістична позиція за україномовну, етнічну, так, державу. Це не зовсім так. А і за що нас звинувачують українці в націоналізмі? За те, що він хоче розмовляти своєю мовою. А якщо він ще хоче, щоб і з ним розмовляли, то це вже майже расизм, фашизм і так далі. Це ми бачимо на кожному кроці.
А у Європі це оцей націоналізм, такий позірний український, у європейців в крові. В них цього питання взагалі не постає. І якщо Ангела Меркель, я її дуже часто цитую, на кожному кроці наголошує, що кожна людина, яка не знає німецької мови, не бажана в нашій країні, то в Україні такого вам не скаже ні Олег Тягнибук, ніхто. Тому що відразу він буде, не знаю, яким ворогом демократії ваша, ваша позиція по мовному питанню зрозуміла. Але це тільки одне з питань. Чому для нас неприйнятні європейські цінності в цілому, як ви кажете? Якщо ви кажете, що за мовним питанням ми співпадаємо з європейцями, і вони так до того ставляться, як і ви, то а в чому ж ми тоді не співпадаємо? Ну, українець у своїй найкращій іпостасі, він сильніший за європейця. Українець пішов супроти страшної потуги з дерев'яним щитом і переміг. Українці перемогли в Третій світовій війні. Я казав, що ця війна, яка почалася, яку досі не хочуть називати війною, політики, вона мала всі ознаки світової. І був час, коли іноземців загинуло більше, ніж українців, коли впав літак. Але ви бачите, яка Європа ялова порівняно з нами. Я вам скажу, чому. Справа в тому, що українська нація дійсно велика нація, але просто через буржуазні революції Європа пройшла раніше, ніж ми, там на 200 років. Вони теж саме пережили, і тільки 200 років тому. І перший університет в Празі з'явився там, да, коли у нас тільки кріпосне право тут відміняли. Тому вони просто випереджують нас в цьому плані. Да, українська нація велика, але європейці теж велика нація. І німці знали революцію, французи знали революцію, всі її знали. Добре, українська національна ідея. А це така фігура мови? Чи вона дійсно існує? Яка вона, з вашої точки зору? Ну, для мене це насамперед, я вже обмовився, це ідентичність, бо, ну, скажімо, російськомовна Україна, вона нікому не цікава, ні світові. І через те я в цьому плані навіть кажу, що мова більше важить для нації, ніж територія. Значно більше. От коли мені кажуть, ура, патріоти, що ви знаєте, ми заберемо Донбас, Крим, а потім і Кубань, то я кажу, а навіщо вам це забирати? Вам і так віддадуть. Хочете, Путін вам всю Росію віддасть і навіть зробить столицю в Києві. Ви що, тоді люди затихають. І починають щось уже трохи міркувати, що тут визначальне. Поговоримо про дуже важливі речі, про формування української еліти, тому що без української еліти неможливо ніякі. От всі кажуть, чому не йдуть реформи, чому нічого не відбувається, чому ми буксуємо. Тому що немає людей, які здатні формувати сенси, які здатні формувати механізми ці. От дивіться, ви написали, крути дали народження нової когорти українців, які перемогли в собі страх. Але так сталося, що народ, от у нашій країні, народ краще, ніж його правителі, да? І, можливо, в народа... Не весь народ, більше... певна частина, бо більшість... Ми кращі представники так. Народу. Я хочу вам задати питання, чому, з вашої точки зору, чому не змінилися еліти? Народ змінився, да? Ну, краща частина народу змінилася. Як ви кажете, перемогла в собі страх. І більшість людей пішли на жертву, да? Вони готові були, навіть частина з них, до смерті, а частина і померла. Заради того, щоб змінилася країна. Чому еліта не змогла змінитися? Еліта, яка фактично, да, я вибачаю за пафос, була умита кров'ю. Я скептично ставлюся до цього пафосного слова «народ». Ще раз кажу, що рушієм поступу є невелика частка цього народу. Це зовсім невелика. 6-8%. Так, може, вони і є елітою? Ну, власне, це є еліта, але більшість народу, вона не змінилася. Вибори до парламенту нам показали, що люди так само голосують. І навіть без Криму і без великої частки Донбасу не змінився парламент. А наші політики, вони ж
не йдуть попереду. Хто такий лідер, еліта? Це той, хто веде за собою. А наші політики підігрують цій сірій масі. Вони говорять не те, що треба, а те, що хочуть люди від них почути. І от знову брешуть, брешуть, люди це чують і йдуть за ними. Розумієте, виходить такий парадокс. Немає того, що, як Черчилль казав, я вам обіцяю під кров сльози, але потім ми заживемо через такий-то час. Черчилль – відповідальний нас, лідер, він міг на себе взяти відповідальність. У нас все навпаки. Кожен і президент, і будь-хто у високій політиці, він намагається, він іде в хвості свого електорату. Не попереду, а в хвості. Добре, поговоримо про справи літературні. Зовсім нещодавно в мережі спалахнула така вже підзабута дискусія, але вона така перманентна, вона час від часу спалахує. Відомий політичний журналіст, не буду називати його прізвище, його всі знають, сказав відому критику літературну, теж не буду називати, а він про це не писав. Він сказав, українська література – це сільська література, містечкова, і вона не має такого глобального ніякого значення і сенсу. А справді, от як ви вважаєте, вона дійсно нічого такого епічного не формує у світі і не грає ролі, чи ні? І взагалі, як ви ставитеся до тверджень, що українська література і проза, зокрема, це така вторинна література, мала, як то кажуть, знаєте, мала, є великі літератури, такі як британська, а є малі, такі як норвежська, наприклад. Це оце голос отого великого хору українофобів, які весь час все українське називали сільським, шаровбарщиною, хуторянщиною. А що в тому поганого, що поганого в селі, скажіть мені? І я думаю. От я ніколи цього не розуміла. Чому сільське – це вторинне, скажімо, порівняно з урбаністикою, з містом і так далі? Це якийсь парадокс. Пам'ятаєте, у своєму найсильнішому вияві російська література, її називали дірівенщики, да? Це Астафів, Распутін, Білов. Да. І їх називали дірівенщики, але це були найсильніші письменники. І я пам'ятаю, пам'ятаю, колись мій улюблений письменник Григорій Тютюнник на одному обговоренні, коли сказали, там один критик теж сказав, це найсильніший представник сільської літератури. То Тютюнник його запитав, а яка ще є література, окрім сільської? Коли знищили в місті мову, а як письменник може працювати на деталях, література тримається на оцих подробицях, як письменник може у випаленому, винищеному на генному рівні місті. От, каже, коли немає літератури ніякої, тоді й бере на себе все сільська проза. Через те це оцього всі звинувачення, ще раз кажу, сільське або шароварщина, взяли цей термін. А що таке погане в шароварщині? Я теж не знаю. Пане Василю, найпопулярніший ваш роман – це «Чорне ворона». Ви вже після нього написали ряд інших романів. І от мене зацікавило, що оце ваша нова книга «Чорне сонце» я ще, на жаль, не читала. Але я знаю, що вона про полк Азов. І що, я знаю командира цього полка Білецького, я знаю приблизно їх історію. А як писалася ця книга? Ви жили серед них, ви добре знаєте їх. І взагалі-то добровольчий рух в Україні, він такий досить, знаєте, непростий. Там є відверті бандити, є справжні герої. Там, знаєте, от цей добровольчий рух, він нам, як будь-яке явище, він нам продемонстрував за ці півтора року там висоти людського духу і найнижче, що може бути. Да? Там, ми ж пам'ятаємо цю історію з торнадо. Тому, як ви писали, да? От звідки ви брали енергію, інформацію і взагалі оцю, чому саме про них? «Чорне сонце» – це перший твір мій, який написаний з натури. Угу. От, трапилась там така одна міфічна історія, можна сказати, легенда, я не втримався. Про війну не пишуть так швидко, знаєте, по гарячих слідах. Кажуть, що потрібно бути сторонні якісь в часі. І ті хлопці, яких я знаю, це просто дивовижні люди. Мене часто звинувачують, починаючи від «Чорного ворона», що ти прикрашаєш українських героїв, от вони в тебе там, мовляв, москалі всі погані. Є така певна міфологізація. Я не прикрашаю. Ці хлопці з мого оточення – це поліглоти, це митці. Головний герой, художник мій, він недавно приїхав польський журналіст до них, туди в Азов,
І цей художник зустрічає, розмовляє з ним польською мовою. Той щось процитував німецькою, художник переходить на німецьку. Він ще знає французьку, італійську. Той, знаєте, в очі так. Отупів. Так, отупів. Каже, ви ж, він не бачив таких бійців, які полюв. Він починає говорити про малярство, я з ним не можу війти в дискусію. Він прекрасний художник. І або, знаєте, я не люблю довгих монологів, але одну вам історію розкажу про свого земляка Амброса. Тільки коротко. Якщо... Коротко. Хлопчина загинув в Широкиному. Ще боролись за його життя, а перед цим він дуже любив соколів, птахів. Сокіл в нього на татуюванні, він все вивчав про соколів і казав: хлопці, коли я загину, я стану соколом. І ось лікарі роблять йому операцію, хлопці сидять там на базі, і раптом прилітає птах, сокіл, сідає на перило. Вони так ніколи там не бачили того на базі птаха, тут дзвінок. Помер Амброс. Ховають його в Черкасах на Майдані. На цією процесією кружляє сокіл. Третій випадок. Приходять хлопці упорядковувати його могилу, там сидить сокіл. Розумієте, якби я оце написав, я навіть не наважуюсь про це писати, художній твір, скажу, що я вигадую, що я знову щось прикрашаю. А життя дає такі речі, які перевищують навіть фантазію. І через те ви питали про азовців. Я вважаю, що, звісно, скрізь є різні люди, але я вважаю, що полк Азов – це основа нашої майбутньої, цієї професійної контрактної армії. Пане Василю, а вибачте, про людей в форс-мажорних обставинах, ну, в особливих обставинах, там, скажімо, там, обставини повстання, війни, самопожертви і так далі. Це такі речі, вони прекрасно екранізуються. Да? Ви б хотіли, я ж впевнена, що до вас, можливо, зверталися якісь зарубіжні кінематографісти, тому що, скажімо, в Україні, на жаль, кіно немає. Да? Ну, поки що знімає дуже мало, і більшість відверто слабкі картини. Ви б хотіли, віддали б, скажімо, права на екранізацію, ну, я не знаю, ну, наприклад, в Голлівуд? Довкола «Чорного ворона» екранізації точилася люта битва, багато дискусій. Звертався сам Ющенко до Гофмана. Гофман сказав, що нормальний твір, можна знімати. Потім приїхав на кінофестиваль «Молоді», сказав, що ні, я цього не буду знімати, бо це ксенофобський, антиросійський фільм. Слово в слово повторив Колісніченка, Бондаренко. Тобто, біда в тому, що «Чорний ворон» вийшов за межі літературного явища, він став об'єктом політики. І навіть у зарубіжних видань… Література завжди, взагалі, мистецтво – це завжди об'єкт політики, на жаль. І дивіться, інакше не буває. І дивіться, коли виходить за кордоном у мене «Чорний ворон», він вже вийшов англійською, португальською, до речі, аж у Бразилії, там словацькою, скрізь. Хтось із посольства українського підходив до перекладача і питав, а навіщо ви зв'язуєтесь з таким твором? І в нас же є такі гуманніші якісь. Але я зараз вам можу сказати, що в мене з'явилася велика дуже надія, така вже реальна. Бо я боюся взагалі говорити на цю тему, бо вже такі я мав обіцянки, що здавалося б 300%. Але я маю велику надію, що ми розпочнемо зйомки «Чорного ворона», причому це буде екранізація та, про яку я мріяв. В Україні почнемо. В Україні це буде повнометражний фільм, прокатний варіант і 4 серії для телевізії. Ну що, дай Боже, є у вас якісь питання до мене? Ну, я маленьке запитання і одна порада. Можна замість… Так, зрозуміло. Ви можете навіть порадити мені блискуче, питання. Ви блискуче розмовляєте українською мовою. Я б хотів дивитися вашу передачу, я її дивлюся майже постійно, щоб ви вели її українською мовою. І тоді ваша студія перетвориться на потужний ще один український блок.
пост. Дякую, пане Василе. Я намагаюся, але я вам скажу чесно, от як просто ну, я рефлексую, тому що я ж була російськомовна завжди. І були, а тепер ви публічна людина і маєте вплив на свідомість багатьох людей. Це дуже багато важить, я вас прошу. Я розумію, я розумію, і я вам обіцяю, що я буду намагатися. Що ж, друзі мої, сьогодні у нас був в гостях великий письменник, знаменитий письменник, який відчуває себе частиною цієї країни, і це дуже круто, тому що, ну, знаєте, завжди краще дома, завжди краще помирати там, де ти народився. Це, ну, абсолютна істина. Я не знаю інших випадків, де б люди були ще щасливі, коли вони покинули свою вітчизну. І так сьогодні у нас в гостях був письменник Василь Шкляр, а я прощаюся з вами і говорю вам те, що говорю звичайно. Засинайте щасливими, прокидайтеся вільними, завтра обов'язково буде. До завтра.